Друзі, вже у цю суботу відбудеться благодійний забіг саме для збору коштів для саме бригади «Сталевий кордон». І, відповідно, цього року він пройде дуже цікаво, адже він поєднається з академічним кросом, з курсантами та керівництвом Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького. Тому сьогодні у нас в студії знайомтесь ад'юнкт Національної академії Держприкордонслужби України полковник Юрій Михайлович Люк та начальник прес-центру Національної академії підполковник Іван Галкін. Доброго ранку вам. Доброго. І, напевне, доброго для багатьох хмельничан поки така загадка, що ж це за академічний крос академії, як це відбувається. Тому давайте трішечки в історію і більш детальніше саме про крос вашої академії. Дякую за запрошення. Дякую, друзі, за постійну інформаційну підтримку Національної академії. Саме питання академічного кросу невід'ємно пов'язане з питанням підготовки офіцерів-прикордонників, оскільки фізична підготовленість, витривалість офіцера саме закладається під час занять з фізичної підготовки. І відповідно, з самого початку створення Національної академії, ще з 92-го року, ця традиція існує у прикордонників Хмельницького. Відтак, ми що семестру, тобто це весняний і осінній академічні забіги, повністю весь особовий склад, починаючи з керівника Національної академії, з ректора, закінчуючи курсантами всіх навчальних груп, всіх факультетів, пробігаємо визначену дистанцію. Якщо говорити конкретно про академічний крос, то для постійного складу це перевірка на професійну придатність, тобто ми перевіряємо свою готовність виконувати завдання за призначенням, в тому числі шляхом перевірки фізичної підготовленості кожного військовослужбовця академії. Якщо ми говоримо за курсантів, це оцінка в їхню сесію, в тому числі з легкої атлетики, там чи осіння сесія, чи весняна. А стосовно саме вашого кросу, це буде відбуватися, тому що ми знаємо, що у Держприкордонслужбі весь час все чітко по правилах. Це буде біг у строю, чи це буде довільний біг, чи окремо офіцерський склад, окремо курсанти. Як це буде відбуватися? Це буде відбуватися по графіку, оскільки всім потрібно також, крім того, щоб пробігти, ще й зафіксувати свій результат. Відтак, є графік окремо для постійного складу, які біжуть спочатку, тобто ректор, за ним заступники, потім керівники підрозділів, починаючи від полковників, генералів, закінчуючи солдатом за контрактом. І потім по перемінному складу, тобто по курсантам, слухачам Національної академії, також вони біжать погрупно. Є визначений графік, інтервали початку забігу, дистанція для курсантів 3 кілометри, для постійного складу кілометр. Відтак, з інтервалом там, в кожних там, 5-7 хвилин вибігає група, біжить за встановленим маршрутом, повертається, фіксується результат. Але, певно, вперше так, у вашій історії і у історії міста Хмельницького цьогоріч саме керівництво та курсанти Держприкордонслужби долучаються до благодійного забігу. Так? І, напевно, хмельничанам це буде також приємно, так, що зможуть з прикордонниками пробігти разом. Як це виникла ідея долучитися до благодійного забігу і наскільки ваші колеги позитивно чи, можливо, з таким знаком запитання долучалися до цієї ідеї? Доброго дня, шановні хмельничани. Хочу дещо розказати, як виникла ця ідея. Моя діяльність основна є служба в Державній прикордонній службі. Але також маю захоплення займатися бігом, є учасником, членом нашого бігового клубу Race Expert Club, який знаходиться в Хмельницькому. І наш клуб з перших днів повномасштабного вторгнення, як і більшість українців, допомагає, волонтерить, донатить. Десь 2-3 тижні тому ми проводили благодійний забіг для підтримки підрозділів гвардії наступу Національної гвардії. І на минулому тижні серед нашої бігової спільноти виникла така думка, що провести благодійний захід на підтримку прикордонників, а саме нашого підрозділу «Сталевий кордон», новоствореного підрозділу, який теж структурно входить в гвардію наступу. І цей захід присвятити до Дня прикордонника, до речі, який ми будемо відзначати 30 квітня, та запропонувати всім бажаючим цивільним хмельничанам вперше долучитися і пробігти в однострою з діючими військовими та таким чином підтримати
наших військових. А стосовно хмельничан і взаємодії, чи зможуть вони з вашими колегами зробити фото, поспілкуватись, можливо, подивитися на зразки техніки, дізнатись про специфіку роботи? Планується взаємодія з цивільним населенням? Звичайно, волонтерська спільнота вийшла на нас з такою пропозицією. Відповідно, ми з радістю відгукнулися і запропонуємо, окрім того, щоб пробігти, прийняти участь в благодійному аукціоні, також буде визначена фотозона, буде виставка техніки озброєння, будуть екіпіровані військовослужбовці, на фоні разом з якими можна буде сфотографуватися. Крім того, буде цілий сценарій проведення цього заходу, про який вже Юрій більш детально розкаже. Так, стосовно, пан Юрій, стосовно сценарію, є вже якісь зазначені чіткі моменти? Я так розумію, ви, як вам сказати, зробите так свій академічний крос, тобто свою подію, і потім уже долучитесь до благодійного забігу. Чи, можливо, навпаки, хмельничани зможуть долучитися до академічного кросу? Дещо про сценарій. Так, академічний крос розпочинається о 7:30 ранку. Звичайно, наших цивільних, які виявили бажання прийняти участь, ми в такий ранній час вирішили не долучати. Тому ми розпочинаємо о 7:30, а для цивільних забіг розпочнеться о 12 годині. І разом в одному строю з цивільними будуть бігти також військові. Взагалі ми плануємо закінчити наш захід о 13 годині. Ось, і для цивільних пропонується, відповідно, три дистанції. Для діток дитяча дистанція – це 500 метрів, для дорослих – дві дистанції – 1000 метрів або 3000 метрів. Серед ваших колег, тому що ми розуміємо, ті, хто о 12-й також будуть бігти повторний забіг, це в один день дві дистанції. Є вже ті, хто погодився, чи, можливо, є ті, хто ще поки тримає до кінця свою відповідь, чи буде брати участь у цьому саме денному, другому забігові? О 12-й годині разом з цивільними будуть бігти саме ті військовослужбовці з підрозділу «Сталевий кордон», заради яких ми проводимо і для підтримки яких проводимо цей захід. Тому і в цьому полягає унікальність цього забігу, що цивільні будуть бігти не з будь-якими військовими, а саме з діючими, ті, які структурно входять в підрозділи «Сталевого кордону» і гвардії «Наступ». Звичайно, ці люди погодилися на цей захід. Стосовно тих потреб, є вже якісь потреби, які потрібні для саме гвардії «Наступу» «Сталевий кордон» бригади? Чи, можливо, це будуть зібрані кошти, які потім уже відповідно до потреб будуть розподіляти? Ще буде збір конкретно на якісь техніки, на якусь амуніцію? На що планується? Організатором даного заходу є громадська організація «Підтримка України». Відповідно, на адресу цієї громадської організації від підрозділів, заради яких ми проводимо цей захід і, відповідно, організовуємо донати, надійшли заявки на придбання майна. Потреба на сьогодні є у тепловізорах, у планшетах, моніторах та стерлінках. Станом на сьогодні ми вже маємо більше 1000 реєстрацій, завдяки яким зібрана відповідна сума коштів. І до суботи, тобто до 22 числа, ми плануємо необхідне майно вже закупити і безпосередньо наприкінці заходу його в урочистій обстановці передати. Пан Іван, до вас зустрічне запитання стосовно того, що ваші колеги з інших міст, так, і, можливо, тих, хто несуть службу, уже дізналися, що цьогоріч Національна прикордонна академія долучиться до такого цивільного заходу. Напередодні, ще поки захід не відбувся, уже є якісь коментарі, чи, можливо, навіть зауваження, чи навпаки, саме коментарі стосовно того, що це досить класна ідея, як ставляться ваші колеги з різних міст України до майбутньої події? Ідея дійсно класна і дуже класна організація, продуманий самий спосіб прийняти участь у цьому забігу.
не тільки колеги з інших міст, з інших підрозділів долучилися, також, які будуть бігати, до речі, онлайн. Тому що, окрім прийняття участі в самому місті Хмельницькому по Прибузькі разом з нами, кожен бажаючий, який зареєструвався, відповідно, задонатив для потреб Сталевого кордону, може в онлайні пробігти самостійно. Тобто, засняти себе на відео, виставити це відео в своїх соцмережах і таким чином також доєднатися до нашої ініціативи. Крім того, це значна кількість особового складу академії, які, крім того, що будуть здавати заліки, здавати весняний академічний крос, вони також і пробіжать з користю і таким чином проявлять свою благодійність, допоможуть потребам 15-го мобільного прикордонного загону. Знаю, що багато військовослужбовців, ну, тому що цікавляться люди, питаються, яким чином реєструватися, там, як більш правильніше зробити цю реєстрацію і ефективніше, з різних регіонів, з різних прикордонних підрозділів. Ну і, напевно, на завершення, пан Іван, все ж таки, ми обов'язково цю подію відвідаємо, обов'язково знімемо сюжет з місця події, проте, ще ж на завершення, проанонсуйте ще раз захід, запросіть хмельничан, ну і, відповідно, нагадайте організаційні моменти, коли, на котру і куди потрібно буде прийти, щоб долучитися до забігу. Дякую. Запрошую всіх долучитися до благодійного забігу «Сталевий кордон», який відбудеться в цю суботу, 22 квітня у місті Хмельницькому. Початок саме благодійного забігу о 12 годині ранку. Реєстрація буде на перехресті Прибузької та Староконстантинівського шосе. Кожен бажаючий може зареєструватися через сайт, який створений конкретно для цього забігу, а також знайти нас в соціальних мережах чи просто шукайте благодійний забіг «Сталевий кордон». Ви можете зареєструватися завчасно через інтернет або прийти вже безпосередньо зареєструватися на старті. Єдине, що прийдіть завчасно, щоб не створювати там скупчень, щоб встигнути зареєструватися і прийняти участь в цьому забігу. Кожен отримає медаль, кожен отримає приз, також буде першість і будуть призи від наших партнерів, які долучились також до цієї ініціативи. До речі, медалі цивільним будуть вручати військові, що також немаловажливо. Це навіть не те, що важливо, це почесно, тому що у такий складний час хочу подякувати вам, вашим колегам, усім захисникам за те, що ви робите, за те, що приближаєте нашу перемогу. Ну і бажаємо вам та організаторам у суботу, 22 квітня, якомога краще провести цей захід, досягнути якомога кращих цілей. Ну і передайте курсантам також вітання, нехай готуються, нехай в суботу раненько покажуть класний результат і покажуть дійсно свої найкращі якості.